З іншого боку, у політичного класу просто немає іншого виходу, тому що не запрацюють суди чесно і справедливо, почнуть знову працювати смітникові люстрації. І тоді суспільство буде шукати справедливість по-іншому. І тим політикам, які не дадуть можливості провести реформи, очевидно, буде час відчути, що таке люстрація від народу на собі. І це дуже погана історія для всієї країни, бо так ми так розхитаємо ситуацію, що зрештою той сценарій Путіна, про який він нам розказує всьому Заходу, що Україна не держава, він може стати реальністю. Тому я думаю, що небезпека цього все-таки змусить політиків вийти на нормальний, прийнятний механізм судової реформи. Я думаю, що до цього нас будуть також підштовхувати західні партнери. Вони, як це не парадоксально, можуть виступити певним арбітром в цій ситуації. І я думаю, що тут треба спільні зусилля і суспільства, і політиків, і наших міжнародних партнерів. Тому що 300 голосів в нинішньому парламенті справді знайти дуже складно. І це не лише питання справедливості, це питання економічних реформ. Тому що без судів немає гарантії приватної власності. Це зрозуміло кожному інвестору. І ніякий інвестор не прийде в країну, де в нього немає права власності. Це базовий принцип. До речі, хочу нагадати, що дуже часто у нас Лі Куан Ю наводять як архітектора реформ в Сінгапурі. Так от там свого часу, як реформа починалася, апеляційний суд був під юрисдикцією Лондона. Тобто їхня судова система, вона не повністю була така незалежна. Ну, це був спадок певних британської колонізації, але він спрацював плюс, тому що право власності існувало, воно було гарантовано незалежним судом. І я більше того, це не нічого особливо нового не скажу, коли повторю, що в Східній Європі реформи, в тому числі і судова реформа, відбувалась не те, що за партнерство з Брюсселем, а за жорсткого контролю Брюсселю. І контроль зовнішній над реформами в Східній Європі, в Європі з боку Брюсселя, був набагато більший, ніж у нас. Тому тут треба спільні зусилля, інакше ця судова реформа нічим хорошим не завершиться. У нас є додзвонювач. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Будь ласка, ставте своє запитання. Добрий вечір і вам, Юрій Київ. От, хочу сказати наступне, що от після совєтської окупації, яка закінчилася, скажімо так, юридично у 91-му році, от, почалася окупація режимом паразитів. Один з таких є режим Кучми. От, вони, звичайно, тут догадалки не ходи, думають про свій завтрашній день. І в прямому і переносному сенсі цього слова, придумуючи різні проекти, на кшталт, ну от, зокрема, до чого я веду, скажімо, згадаємо Україну без Кучми. Так, я думаю, ми всі пам'ятаємо цей проект, яким був активним учасником, якого був і Юрій Віталійович Луценко. От. Тобто, що я хочу сказати, що оці от. Вони викидають, скажімо, продукти цього свого таких от представників, як Юрій Віталійович. Тобто шукають собі зміну. Тобто, і рано чи пізно ми бачимо, тобто звідки він взагалі, от Юрій Віталійович, ми бачимо його на політичному олі. Ну, власне, ми вас почули. Дякуємо, що зателефонували до нас. Ну, Луценко в політиці вже досить давно таки, і багато різних епох, скажімо, ну, назвемо так, політичних пережив, і має політичний досвід. Яка ваша точка зору? Я думаю, що той час, який він провів у в'язниці, це найкращий показник того, хто він є. Як він зазначив, до речі, сам щодо цієї освіти. Ну, стільки вже було щодо юридичної освіти, і він сам сказав, що ось моя була освіта. Я думаю, що це правда. Розумієте, в переламні моменти освіта і досвід в певній структурі, яку потрібно реформувати, це далеко не найкраща характеристика. Це потрібна характеристика, але це не саме головна характеристика. Основне – це воля здійснювати зміни, підтримка суспільства, політична воля, яка можна консолідувати навколо якоїсь фігури, яка здійснює зміни. Освіта – це теж важливо, але це не є самим головним. Коли система зміниться, тоді, звичайно, будуть важливі інші критерії. Я думаю, що ми до цього підійдемо. Дуже часто люстрації реформи в Східній Європі, зокрема, відбувалися так, що набирали зовсім нових людей. Нових людей, які ніколи не мали ні досвіду, іноді навіть освіти толком не мали. Наприклад, правоохоронні органи Чеської Республіки
після падіння Радянського Союзу. Почали набирати зовсім нових людей. Гавел провів повну люстрацію правоохоронних органів. Набирали людей, ну там всяких журналістів, там ну тобто людей, які до правоохоронної сфери взагалі не мали жодного відношення. Як в парламенті у нас але ж теж можна було б сказати, а як же він буде вести оці всю процедуру, якщо він не має досвіду? І тоді, якщо ми вже пам'ятаємо цю знамениту фразу, яку сказав тоді Гавел, сказав, що краще хай ці люди роблять 2 роки помилок, ніж ті люди, яких я звільнив, будуть займатися 50 років саботажем. І за результатами реформ, зокрема в Чехії, ми бачимо, що Гавел був правий. Тому в переламні моменти освіта безперечно важлива, але не найважливіша. Найважливіше мати людей, які мають волю, менеджерські здібності здійснювати зміни. Я думаю, що Луценко як мінімум систему поламати може. Він відвів собі для цього, здається, 1,5 роки. Оце дуже цікаво, так, що він зазначив. Не рік, не два, там, скажімо, не півроку. Різні можна було б назвати, а 1,5. Якщо так подумати, і теж різні експерти прогнозують, що саме десь на цей період можливі вибори до парламенту. І в цьому ж ключі ще додаткове запитання хочу вам поставити. Постать генерального прокурора і ось Юрія Луценка насамперед. Наскільки вона для нього буде виграшною або ні вже в політичному його житті опісля цього? Це абсолютно залежить від результату. Від результату. Отут вже йому ніхто не допоможе особливо і ніхто не зможе нічого зіпсувати. Буде результат. Я, наприклад, очікую, що все-таки завершені будуть справи по Майдані. Я очікую, що він проведе серйозну кадрову ротацію всередині системи прокуратури. Що будуть люстровані ті люди, які були пов'язані, зокрема, з переслідуванням майданівців або з корупційними схемами. Я очікую, що на місцях прокуратура почне показувати інші результати. І там саме відбудеться кадрова люстрація. Я сподіваюся, що, до речі, Луценко про це говорив, що прокурорам підвищать зарплату, але я б ще додав до того, що має бути контроль, за якими статками живе прокурорський корпус. Якщо люди це побачать, то, відповідно, вони це оцінять так само, як оцінили патрульну службу. І тоді, звичайно, перспектива для політичної кар'єри Луценка буде кращою і кращою. А якщо не буде результатів, то не буде результатів. Зрозуміло, так. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Будь ласка, ставте своє запитання. Є Галина з Борисполя. Чому в нас жоден закон не працює, не захищають малозахищених верств населення? Ні до кого не можна звернутися, ніде ніхто не дає ніякої допомоги. Зверталася вже скрізь, де тільки можна. Жодного допомоги я не отримала. Дякуємо вам. Просто не зрозуміло, якої саме допомоги. Чи йдеться про порушення прав людини, чи про... Ну, про що йдеться просто? Порушення прав, да, порушення. Дуже серйозне порушення. Ну, наведіть нам приклад конкретний, скажімо. Приклад наведу конкретний, дуже наведу зараз. Мене пограбували, ускорений напад, мої справи не розслідуються. Я послала письмо, листа до цього, говорить Україна, мені його повернули з Укрпошти, ніби адресат не забрав. Чому так, скажіть, будь ласка, чому таке відбувається? Взагалі не до кого, ніде ніхто не чує, взагалі нічого. Ну, якщо це кримінальна справа, і вона не розслідується поліцією, якщо це так, то якраз прокуратура має здійснити свою функцію нагляду і втрутитись. Тому я думаю, що, можливо, такі справи якраз і будуть тестом для тої генеральної прокуратури, яка зараз має бути реформована. Власне, ось щодо результатів, всі очікують, така ситуація в країні, що потрібні, як вже не раз зазначали і президенти, і з трибуни Верховної Ради, що такі кризові менеджери, але люди очікують на конкретний результат. Здавалося, всі говорять про реформи. Ось ми, значить, реформуємо те. Це зрозуміло, що люди втомилися фактично від того і рівня життя. І фактично від тих проблем вони хочуть якомога швидшого реформування і відчутного. Як щодо ось цих часових рамок? Теж по-різному. Людина тільки прийшла і зрозуміло, що у нього залишився той багаж його попередників, такий теж досить сумнівний. Якщо говорити приблизно, ну, хоча б певні зміни, певні зрушення, коли можуть бути? Звичайно, це краще, щоб Юрій Віталійович відповідав на це питання. Ну, яка ваша думка? Моє очікування, що восени ми принаймні вийдемо на якісь зрозумілі висновки щодо справ, пов'язаних з подіями на Майдані. І я думаю, що до цього часу відбудуться серйозні кроки по ротації кадрової. Я думаю, що
через рік ми матимемо іншу прокуратуру, ніж зараз. Mm-hmm. Це принаймні ті часові рамки, які мені віддається прийнятними. Але я думаю, що Юрій Луценко обов'язково виступить із конкретною презентацією своїх дій, де будуть вказані в тому числі часові виміри. У нас знову є дзвіночок. Добрий вечір. Ви в прямому ефірі. Будь ласка, ставте своє запитання. Добрий вечір, Володимир, Київ. От у мене два питання. Перший питання. Чому його прокурора не може бути достатньо длительне время? Ведь у Щокіна було много замов. От в Італії, наприклад, я знаю, не так давно, генпрокурора не було чуть ли не півтора года. Она себе работала, обычным гражданам какое дело до генпрокурора. И второе, я не понимаю, как можно верить таким людям, как Юрий Луценко. Посмотрим его биографию. Кончил пединститут по специальности «История». Ни дня не работал ни в школе, нигде. Сразу вошел в соцпартию под Мороза. Что мы знаем о нем дальше? Что он нигде не работал, кроме как в Верховной Раде, меняя Мороза на нашу Украину и так далее. Я уже не говорю о том, что он сделал на посту МВД. С чего такая мысль, что Юрий Луценко нам сделает генпрокуратуру такой, как в Ирландии, скажем, mm-hmm. или в Англии? Дякуємо вам за запитання. І, власне, ось ви запитали, де працював, що робив. Якщо навіть відкрити всесвітню мережу, ось перед ефіром ми теж спілкувалися, хотіли дізнатися. Так, дивимося, що закінчив студент Львівського політехнічного інституту, закінчив за фахом інженер електронної техніки. Далі армія, далі праця на... значить, на заводі, далі і пішло Рівне, так, що ще бачимо. Тобто, роботи, ну, людина працювала. Можливо, якщо цікаво, можна докопати в біографіях будь-кого дуже багато, це зрозуміло. Але, ну, ось ми по факту маємо людину і хочемо теж конкретних від неї змін. Люди якось погано сприймають, що якщо людину обирали до Верховної Ради, що вони висунули людину на роботу у Верховній Раді. І чомусь, можливо, комусь здається, що робота в Верховній Раді – це не робота, а це от таке просто перебування. Хоча насправді це дуже відповідальна робота. І на цю роботу обирають саме виборці, саме громадяни, в тому числі, які телефонують студію. Тому це важливо розуміти, що його просто у нього є така політична кар'єра. Свого часу він виявляв принциповість режиму Януковича. І це дає надії, не гарантії, звичайно, а надії на те, що він принаймні з тим, щоб зламати систему, впорається. Власне, ось ми вже торкалися теми судової системи, і ваші слова наштовхнули дійсно мене на думку на те, наскільки глобальною вона є для майбутнього України, фактично. І ось ви правильно розвинули, що це може призвести до і фактично геополітичних якихось змін. Тож, що потрібно, аби дійсно ця судова реформа якомога швидше була впроваджена, і хто має ці важелі впливу, аби це прискорити цей процес? Це відповідальність його політичного класу, тому що для цього потрібно 300 голосів. Це не є відповідальність однієї політичної сили. На щастя чи на жаль, як завгодно, але в будь-якому разі це відповідальність політичного класу. І я думаю, що тут політичний клас має розуміти, що якщо не буде судової реформи і у людей не буде відчуття справедливості, а відчуття справедливості в українців дуже гостро. Набагато, до речі, гостріше, ніж необхідність, щоб все було по закону. Uh-huh. От коли в людей спитають, що важливіше, закон чи справедливість, люди завжди вибирають справедливість. Ну, іншими словами, якщо треба заради справедливості порушити закон, українці готові його порушити. Хоча в нормальних країнах, звичайно, нема жодної різниці між справедливістю і законом, тому що закон працює на справедливість. І я думаю, що в Україні після судової реформи так має статися. Uh-huh. Але поки цього не сталося, і тяга до справедливості, яка є в громадян, має стати сигналом для політиків, що судова реформа має бути основним ключем для наступних реформ. Це не лише питання правоохоронної системи, це питання економіки, це питання просто розуміння того, куди рухається Україна, це сприйняття заходом, це надзвичайно важлива реформа. Я думаю, що в найближчі роки вона має стати ключовою. Власне, ми продовжимо нашу розмову після невеличкої реклами. Залишайтеся з телеканалом «Київ», ми повернемося за лічені хвилини.